Кожна третя людина в Україні страждає на гіпертонію. Підвищений артеріальний тиск притаманний і дітям, і людям старшого віку. Аби полегшити життя тих, хто живе з цим недугом, медики з 2012 року реалізують програми пільгової купівлі ліків. Попри економічні труднощі, в країні пілотний проект діє. Як хворі подоляни можуть купити життєво необхідні медикаменти зі знижкою, знає Ольга Бахіна. Серцево-судинні захворювання – це найголовніша причина смертності у нашій державі. Медики кажуть, якщо не тримати тиск під контролем, це може спричинити інсульт або ж інфаркт. Під ризиком ті, хто має підвищений артеріальний тиск. Таких хворих лише у нашій області зареєстровано більш ніж 400 тисяч. Артеріальна гіпертензія є одним із найпоширеніших захворювань для осіб у середньому і в більш старшому віці. Хоча є випадки цього захворювання і в осіб навіть молодого віку. Гіпертонічна хвороба – це чисте захворювання судин та серця, яке уражає ці органи і проявляється підвищеним артеріальним тиском, головними болями, головокруженнями, різними такими симптомами, які характерні саме для цього захворювання. Тим, хто активно бореться за свої 120 на 80 на тонометрі, допомагає держава. За дороговартісні препарати гіпертоніки платять лише символічні декілька гривень. Все тому, що вже другий рік діє пілотна програма допомоги хворим з підвищеним тиском. Адже, щоб тримати його в межах норми, пацієнти змушені приймати ліки постійно. А це серйозно б'є по гаманцю. У нас зменшилась смертність від серцево-судинних захворювань. У нас на 4% зменшилась кількість викликів до хронічно хворих з приводу гіпертонічних кризів, нам на 8% зменшилась кількість інсультів. Тобто, і саме основне, що збільшилась прихильність людей до лікування. Більш охоче пільгові ліки відпускають державні та комунальні аптеки. Втім, медики запевняють, що найближчим часом владнають усі бюрократичні нюанси із приватними фармацевтичними закладами. Кажуть, аби отримати медикаменти зі знижкою, потрібно небагато. Скористатися цією пільгою можуть всі особи, які хворіють на гіпертонічну хворобу. Їм треба лише звернутися до лікувального закладу, до свого дільничого або сімейного лікаря, до лікарів-кардіологів, кардіологічних диспансерів чи лікарів-кардіологів на прийомі. Тобто до реалізації пілотного проекту у нас залучені абсолютно всі лікарі терапевтичного профілю. Причин гіпертонії чимало. Цей недуг може стати наслідком стресів, шкідливих звичок, неправильного харчування чи передатися у спадок від батьків. Тож подружіться з тонометром і тримайте артеріальний тиск під контролем. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини ТВ7+.